Відома американська виконавиця Демі Ловато, яка була госпіталізована через передозування наркотиків, помирилася зі своїм бойфрендом. 25-річна співачка Демі і 38-річний актор Вільмер Вальдемара зустрілися в 2010 році на зйомках передвиборної реклами. З того моменту у знаменитостей закрутився роман. Однак вже влітку 2016 року Демі і Вільмер розлучилися. Але незважаючи на це, між екс-коханами залишилися теплі стосунки. А в оточенні інших людей зірки відгукувалися один про одного тільки позитивно. В той же день, як Демі потрапила в лікарню з передозуванням наркотиків, Вільмер відправився в лікарню і залишився поруч з нею годинами. Весь час, поки Демі була в клініці, він постійно відвідував дівчину. Зараз Демі Ловато покинула медичний центр в Лос-Анджелесі і полетіла в клініку реабілітації за межами Каліфорнії. Подейкують, що закохані збираються одружитися після того, як артистка закінчить лікування.